мені подобається працювати на фабриці Леся? По-перше, фабрика надає повний соціальний пакет. По-друге, щотижнева виплата заробітної плати. І по-третє, якісне харчування за доступною ціною. Я працюю на підприємстві вже 5 років. Чому мені подобається працювати на підприємстві? Тому що тут класний колектив, тому що тут зручний графік роботи, тому що я можу достатньо часу проводити з дітьми і з радістю йти на роботу. Завдяки компанії я маю можливість подорожувати країною. Це такі міста, як Кам'янець-Подільськ, Умань, Вінниця, Львів. Ми відкриваємо для наших працівників інші країни. Так, у 2015 році ми мали можливість побувати в наших партнерів в Німеччині в кількості 13 чоловік на різдвяні свята. Цього року нам знову випала така нагода побувати в Німеччині, але в кількості 20 чоловік. Поїздки за кордон для нас є дуже корисними, тому що ми для себе відкриваємо багато нового. Коли людина приходить до нас на підприємство, вона попадає в велику дружню сім'ю. Ми завжди цікавимося особистим життям наших працівників і вітаємо їх з їхніми важливими датами. Допомагаємо зібрати першачків у школу, а також допомагаємо матеріально у скрутну та щасливу хвилину. У нас настільки гарна атмосфера, що люди не тільки класно працюють, але й одружуються. Леся – це найкраще місце, де можна працювати!